famous collection of arrowheads, made in 15th century. We also have these. And the early casting of iron had problems with its durability and its ability to extend. Это... Они, да, Румынии. Да. Да. А медальки какие у них классные. Что, надо было уже. Я любил за престол. А це, да, оце мечі там солдат, офіцерів і такі інші рішучі. Тут ви бачите зброю Сходу, там бачили Абладона, а тут бачите, тут є меч Белгуджі, арабський меч. У нас таке уявлення, що араби з кривими мечами, а насправді вони прямі мечі мали. Бачите, тут славнозвісний ятаган, походження якого не дуже там добре можуть описати. Чудова бойова палиця з середнього сходу. Це культ бика російсько-турецька війна. А бачите тут шашка. Всі знають слово шашка, хто цікавився історією. Так от шашка – це типова черкеська зброя. Великий ніж вона перекладається. По Києві туди ходить. І такі шашки, от більш стара, ви бачите, слонові кістки. Її робили, їх, ну, роблять і зараз, мабуть. Причому цікаво, що це... Вона існувала. 2017 року я мав сіляку громадянську зброю і досі її немає. А в Раковищі там людина йшла кудись вечері, мало та саме захист. Ну тут дуже цікаві історії такі, там, з таким кільцем, штабель назвати. А Литвинську рушниці дуже добре, рушниці, револьвер, оте пошер. Ну і кортики, звичайно, кортики, кінжали мисливські, щоб добивати. Аргументація була, так мовити, історична, вона офіційна. Наприклад, для того, щоб вбити звіра, треба було мати широкого меча, щоб кров стихала, так, скажімо? Чи вдариш цього вепра, добиваєш його мечем, якщо він був вузький? На слоні там полюєш в Африці, то там великий калібр, там повинен бути штуцери такі і таке інше. Просто... Спинка. Дорогий, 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 дорогий. Perhaps it would be fantastic this club. I don't know what is this. Але тут називається Богатичем. Yes, the Crimean War. It's the best type. Precious. За ними легенды. А почему они приехали?